Tiranko Олексій, 10-й Козлюк Юрій, 11-й Ползунов Дмитро. Офіційний представник команди Штанна Сара Юрія. Команда Поліська Січ. Перший номер. Герасимчук Олександр. 25-й. Овсійчук Олександр. 26-й. Кордак Мирослав. 5-й. Харчук Микола. 17-й. Сачук Вадим. 21-й. Шило Вадим. 20-й. Картовець Василь. 4-й. Тук Олександр. 22-й. Кайло Артем. Офіційний представник команди Поліська Січ Сідюра Віктор. Сьогоднішній матч обслуговує арбітр Самков Віктор, Рівненський район. Сідюра Володимир, місто Рівне. Хронометрист Кравцов Павло. Oh.
Рахунок матчу 1-0 на користь команди Штан. Гол забив Жуканрій. Yeah.
Перший командний пол, команда Поліська Січ. Let's go!
Come on!
Não, não.
Перший командний гол, команда Штана. Перший командний гол, команда Торіно. Thank you.
Перша командна хвилина, команда пані Святичний. Thank you.
Олег Віталій, команда «Штанга», наприклад, третя на користь команди «Перезка Ліс». Шановні вболівальники, зустріч закінчена з рахунком 4-2 на користь команди «Поїздка Січ». Вітаємо команду з бронзовими медалями.